Аудіокниги українською від студії Калідор Дякую, друзі, за підтримку цього ютуб проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше Класика фантастики Айзек Азімов. Мріяти справа особиста, Джес Вейл відірвався від паперів на своєму письмовому столі. Його сухорлява стареча постать, орлиний ніс, глибоко посаджені похмурі очі і буйна білосніжна шевелюра встигли стати свого чину фірмовою маркою всесвітньо відомої акціонерної компанії Мрії. Він запитав, хлопчина, вже прийшов, Джо? Джо дулі був невисокий на зріст і кремезний. До його вологої губи ласкаво прилипла сигара. Тепер він вийняв її з роту і кивнув. Так, і батьки теж. Ха, налякані, звісна річ. А ви не помилилися, Джо? Адже я вельми зайнятий. Вейл глянув на годинник. О другій годині у мене призначено зустріч із чиновником з міністерства. Я абсолютно переконаний, містере Вейл, гаряче заявив йому Джо. Його обличчя висловлювало таку переконливість, що навіть товсті щоки засмикалися, підтверджуючи певність. Я ж казав вам. Я видивився хлопця, коли він грав у баскетбол на шкільному подвір'ї. Хого, -хо, якби ви тільки бачили, мазило. Щойно м'яч потрапляв до нього, його негайно ж поспішали відібрати, а малюк все одно тримався, як зірка, розумієте? Саме тут я і взяв його на прикмету. А ви з ним розмовляли? Ну, а як же? Я підійшов до нього, коли вони снідали. Ви ж мене знаєте, містер Вейл. Дулі збуджено змахнув сигарою, але встиг підхопити у долоню попіл, який із неї впав. Малюк, сказав я йому. Так, із нього можна зробити мрійника? Так я сказав йому, малюк, я просто зараз заприки і. гаразд, гаразд. Вейл підняв долоню, зупиняючи його. Вашої думки мені цілком достатньо. Не можу зрозуміти, як вам це вдається, але якщо я знаю, що хлопця обрали саме ви, то я завжди готовий ризикнути. Покличте його. Хлопчик увійшов у супроводі батьків. Дуллі підсунув їм стільці, а вейл встав і обмінявся із тими, хто увійшли люб'язними рукостисканнями. Хлопчику він посміхнувся. Але посміхнувся так, що його кожнісінька зморшка обличчя почали променитися добродушністю і приязністю. Ти ж Томіс Луцький, еге ага ж? Хлопчик мовчки кивнув. Для своїх десяти років він виглядав, напевно, занадто худорлявим. Темне волосся було прилизане із непереконливою акуратністю. А пика хлопчиська сяяла неприродною чистотою. Вочевидь, все це було наслідком старань мами. Ти ж слухняний хлопчик? запитав Вейл. Мати Томі розплилася у посмішці. Вона з материнською ніжністю погладила сина по голові. Вираз тривоги на обличчі хлопчика при цьому анітрохи не зник. Він дуже слухняний і дуже хороший хлопчик, сказала вона. Вейл пропустив це сумнівне твердження повз вуха. Скажи на ну мені, Томі, сказав він, простягаючи льодяник, який після деяких вагань хлопчик все ж взяв. Ти коли-небудь сприймав мрії? Траплялося, томі відповідав тонким фальцетом. Містер Слуцький, один із тих широкоплечих, товстопалих чорноробів, які на ганьбу Євгеніці виявляються часом батьками мрійників, відкашлявся і пояснив, а ми інколи брали для малюка на прокат пару другу мрій, справжніх старовинних. Вил кивнув у його бік і знову звернувся до хлопчика. А вони тобі. Подобаються Томі? Ні у них багато? Адже для себе ти можеш придумати набагато краще, так? Усмішка, яка розповзлася по пиці хлопчиська, дещо зм'якшила неприродність прилизаного волосся і чистоту вимитих щік та носа. Вейл м'яко продовжив: А чи не хотів би ти? «Помріяти для мене. Ой, та ні, ні, ніяко відповів Томі. Це ж не важко, це зовсім легко. Джо?» Дуллі відсунув ширму і підкотив до них думкограф. Хлопчик здивовано втупився в апарат. Вейл взяв шолом і підніс його до обличчя хлопчика. Ти знаєш, що це таке? Ні. Відповів Томі, заткуючи до батьків. Це, ну, думальниця. Ми називаємо її так, тому що люди у неї думають. Одягни її на голову і. і думай про що захочеш. І що тоді буде? Нічого не буде. Це навіть приємно. Ні, сказав Томі. Краще не треба. Його мати поспішно нахилилася до сина. Це не боляче, Томі. Роби, що тобі кажуть. Витлумачити її тон було неважко. Томі весь напружився і якусь мить здавалося, що він ось ось заплаче. Вил одяг на нього апарат. Зробив він це доволі дбайливо і обережно. І добрих півхвилини мовчав, даючи хлопчикові час переконатися, що нічого страшного не сталося, і, даючи йому час звикнутися із пестливим дотиком фібрил до швів його черепа, крізь шкіру вони проникали абсолютно безболісно, а головне, даючи можливість звикнути до легкого дзищання мінливого вихрового поля. Нарешті майже через хвилину він промовив. А тепер ти для нас подумаєш? Про що? З-під носа було видно тільки ніс і рот хлопчика. «Хм, та про що захочеш? Ну, скажімо, уроки у школі закінчилися, і ти можеш робити все, що тільки забажаєш. Хлопчик трошки подумав, а тоді збуджено запитав. А можна мені політати на стартольоті? Звичайно, та скільки завгодно. Отже, ти летиш на стартольоті. Ось він стартує. Він зробив непомітний знак і дулі увімкнув захоплення. Сеанс тривав тільки п'ять хвилин. Потім дулі провів хлопчика і його матір у приймальню. Томі був дещо розгублений, але у всьому іншому перенесене випробування ніяк на нього не вплинуло. Коли вони вийшли, Вейл звернувся до голови сімейства. Так от, містер Слуцький, якщо проба вашого сина виявиться вдалою, то ми готові виплачувати вам 500 доларів щорічно, доки Томі не закінчить школу. Натомість. Ми попросимо тільки про таке, аби він кожного тижня приходив на одну годину у наше спеціалізоване училище. Мені треба буде підписувати якийсь папір, хриплим голосом запитав Слуцький. Звичайно, адже це ділова угода, містере Слуцький. Я... я. Я не знаю, що вам сказати. Я чув мрійника відшукати не дуже просто. Безумовно, безумовно. Але ж ваш син, містер Слуцький, іще не мрійник, і зовсім невідомо, чи він ним стане. П'ятсот доларів на рік для нас це ставка у лотереї, а для вас вони гарантований виграш. Коли Томмі завершить школу, може виявитися, що він зовсім не мрійник, але ви. Ви на цьому нічого не втратите. Навпаки, ви отримаєте приблизно чотири тисячі доларів. Ну а якщо він все ж таки стане мрійником, то він буде непогано заробляти. І вже тоді, у тому випадку, ви будете у повному шоколаді. Йому ж треба буде пройти спеціальне навчання, так? почухав голову батько. Звичайно, і воно доволі складне. Але про це ми порозмовляємо, коли він закінчить школу. Тоді впродовж двох років ми його будемо тренувати. Покладіться на мене, містер Слуцький. А ви гарантуєте це є саме спеціальне навчання, Вилл. Який уже підсунув було контракт до Слуцького і простягав йому ручку ковпачком вперед, посміхнувся, відклав ручку і промовив Ні, ми не гарантуємо. Це неможливо, тому що ми іще не знаємо, чи дійсно є у нього талант. Однак щорічні 500 доларів залишаться у вас. Слуцький подумав. І похитав головою. Я вам чесно скажу відверто, містер Вейл, коли ваш агент домовився, що ми прийдемо до вас, то я зателефонував усни наяву. Вони сказали, що у них навчання гарантується. Отож Вейл зітхнув. «Містер Слуцький, не в моїх правилах критикувати конкурента. Якщо вони сказали, що гарантують навчання, отже вони цю умову виконають. Однак жодне навчання не зробить із вашого сина мрійника, якщо у нього немає істинного таланту. А віддати звичайну дитину до спеціального тренувального училища, це значить згубити його. Мрійника там. Неможливо зробити із будького я вам присягаюся. Але от нормальною людиною він теж не залишиться. Не ризикуйте долею вашого сина. Компанія Мрії буде із вами абсолютно відверта. Якщо він може стати мрійником, ми його ним зробимо. Якщо ж ні, то повернемо його вам. Точнісінько таким, як він прийшов до нас, і скажемо, нехай він опанує якусь звичайну спеціальність, при цьому зауважу його здоров'ю, нічого не загрожуватиме, і, зрештою, так і буде краще для нього. Тому послухайте мене, містере Слуцький. У мене є сини, доньки, онуки, і я знаю, про що вам кажу. Так от, я б і за мільйон доларів не дозволив би своїй дитині почати марити, якщо вона до цього не готова. Навіть за мільйон. Слуцький витер нервово рота долонею і простягнувся за ручкою. А що тут написано? Це просто розписка. Ми виплачуємо вам сто доларів готівкою. Без будь яких зобов'язань для обох сторін. Ми подивимося мрії хлопчика. Якщо нам видасться, що в нього є завдатки, то ми дамо вам знати і підготуємо уже контракт на 500 доларів на рік. Покладіться на мене, містер Слуцький, і не турбуйтеся. Повірте, ви не пошкодуєте. Слуцький підписав. Залишившись на самоті, Вил надяг на голову розморожувач і уважно увібрав мрії хлопчика. Це була типова дитяча фантазія, особистість, від якої велася мрія, перебувала у кабіні управління, яка являлась сумішю різноманітних образів із пригодницьких кінокниг, якими іще користувалися ті, хто не мав бажання. Часу або грошей, аби замінити їх на циліндрики мрій. Коли містер Вейл зняв розморожувач, він побачив перед собою Дуллі. Ну, то як він, по-вашому, містер Вейл? запитав Дуллі із цікавістю і гордістю першовідкривача. Можливо, з нього й буде толк Джо. Можливо. У нього є обертони, а для десятирічного хлопчиська, який не знає навіть найелементарніших прийомів, це уже чимало. Коли літак пробивався через хмари, виникало абсолютно чітке відчуття подушок і пахло крохмальним простирадлом. доволі кумедна деталь. Ним варто зайнятися, Джо. Чудово, чудово, містер Вейл. Але ось що, Джо? Нам потрібно шукати їх іще раніше. Зрештою, чому б і ні? Настане день, Джо, коли кожнісіньке немовля будуть випробовувати у перший же день його життя. Безсумнівно, у мозку мрійника має існувати якась відмінність, необхідно тільки встановити, в чому саме вона полягає. І тоді ми зможемо відбирати мрійників. На найранішому етапі. Чорт забирай, містер Вейл, ображено сказав Джо. Отже і я лишуся без роботи. Ха, ха ха. Вам радо про це турбуватися, Джо, посміхнувся вейл. На вашому віку цього не відбудеться. Хех. В крайньому разі, на моєму точно. Нам іще багато років будуть необхідні гарні розвідники талантів на кшталт вас. Продовжуйте шукати на шкільних майданчиках та на вулицях. Вузлуватій пальці вейла дружньо лягли на плече дулі. І знаєте, знайдіть нам іще парочку другу Гілларі та Янових, і тоді ми залишимо сни наяву далеко-далеко за кормою. Хе -хе. ну а тепер ідіть. Я хотів би іще щось. Перехопити перед другою годиною. А далі міністерство. Міністерство Джо. І він багатозначно підморгнув містеру Дуллі. Відвідувач, котрий з'явився до Джеса Вейла о другій годині, виявився білявим молодим чоловіком в окулярах із рум'яними щоками та проникливим виразом обличчя. Це свідчило про те, що він надає своїй місії величезного значення. Незнайомець продемонстрував своє посвідчення, яке засвідчувало, що перед ним Джон Джей Берн, вповноважений Міністерства наук і мистецтв. Доброго дня, містере Берн, сказав Вейл. Чим можу бути корисним? Ми тут самі запитав вповноважений несподівано густим баритоном. Так, зовсім самі. В такому разі, із вашого дозволу, я хотів би, аби ви увібрали ось це. Він простягнув Вейлу потертий циліндрик, гидливо тримаючи його двома пальцями. Вейл узяв той циліндрик, роздивився його з усіх боків. Зважив у руці промови із усмішкою, яка оголила всі його фальшиві зуби. Принаймні, це не продукція компанії Мрії, містера Берн. Я цього й не припускав, відповів вповноважений. Але все ж таки мені б хотілося, аби ви це увібрали. Втім, на вашому місці я би поставив апарат на автоматичне вимкнення через хвилину. Не більше. Що? Більше витерпіти неможливо? Вил з цікавістю підтягнув приймач до свого столу, вставив циліндрик у розморожувач, однак одразу ж витяг його і протер обидва кінці носовою хустинкою. Тоді спробував іще раз. Поганий контакт, зауважив він. Аматорська робота. Вил Насунув м'який шолом для розморожування, поправив скроневі контакти і встановив стрілку автоматичного вимикача. Потім відкинувся на спинку крісла, схрестив руки на грудях і почав вбирати. Пальці його напружилися, вп'ялися лацкани піджака. Ледь автоматичний вимикач перервав вбирання. Вейл зняв розморожувач і сказав із помітним роздратуванням. «Хм, доволі грубувата дрібничка. На щастя, я вже старий і на мене такі речі не діють. Берн сухо відповів, це не найгірше, що нам траплялося, а захоплення ними, між іншим, зростає. Вейл знизав плечима. Ге, порнографічні мрії. Я вважаю, їх появи слід було очікувати. Слід було чи не слід було, але вони становлять смертельну загрозу для морального духу нації, заперечив юний вповноважений міністерства. Моральний дух, зауважив Вейл, це річ надзвичайно живуча, а еротика у тій чи іншій формі існувала усі віки. Але не в такій формі, сер, Безпосередня стимуляція від свідомості до свідомості набагато ефективніша за забрудні анекдоти чи непристойні малюнки та фото, вплив яких дещо послаблюється у процесі сприйняття через органи чуття. Це було незаперечно. Вейл запитав, та чого ж ви хочете від мене? Чи не могли б ви підказати нам? Яке походження цього циліндра? «Містер Берн, я не коп, я не поліцейський. Що ви, що ви? Я зовсім не прошу вас робити за нас нашу роботу. Міністерство цілком здатне провадити власні розслідування. Я тільки запитую вашу думку як фахівця. Ви сказали, що це не є продукцією вашої компанії. Отже, чия це продукція? Що я можу точно сказати, то це не продукція будь-якої солідної фірми, яка виготовляє мрії. На це я можу закластися. Занадто кепсько зроблено. Можливо, навмисно для маскування? Хм. І це, до речі, не витвір професійного мрійника. Ви Впевнені, містер Вайл? А чи не можуть професійні мрійники працювати і, і на якесь таємне підприємство заради грошей або задля власного задоволення? Ха, працювати вони можуть, але це не їх робота, повна відсутність обертонів, жодної об'ємності, щоправда, для такого твору обертони й не потрібні. А що таке ці ваші обертони? «Хм, отже, ви не захоплюєтеся мріями, м'яко посміхнувся Вейл. Я віддаю перевагу музиці, відповів Берн, марно намагаючись не виглядати самовдоволеним снобом. Це теж непогано, поблажливо зауважив Вейл. Але в такому разі мені буде. Важче пояснити вам сутність обертонів. Навіть любителі мрій не могли б сказати вам толком, що це таке. І все ж таки вони відразу відчувають, що мрія нікуди не годиться, якщо їй не вистачає обертонів. Справа у тому, що коли досвідчений мрійник занурюється у транс, він не вигадує сюжетів, які були у ходу на старому телебаченні чи в кінокнигах. Його мрія. Складається із низки окремих видінь, і кожне має декілька тлумачень. Якщо дослідити їх уважно, то можна знайти навіть п'ять-шість таких тлумачень. При простому вбиранні помітити їх важко, але вони виявляються при ретельному аналізі. Повірте, мої психологи годинами займаються цією справою, і всі обертони. Усі різні сенси зливаються у єдину масу керованої емоції, а без них мрія була б пласкою і прісною. Як би вам ще це пояснити? А хоча б ось так. Сьогодні вранці я випробовував десятилітнього хлопчика, він почав говорити набагато енергійніше, ніби знайшовши вірний напрям у розмові. Отож. У нього без сумніву є завдатки. Хмара для нього це не просто хмара, це разом із тим і подушка. А наділена сенсовими властивостями обох цих предметів, хмара стає чимось більшим, аніж просто хмарою. Звичайно, мрія цього хлопчика іще вкрай примітивна, але коли він закінчить школу, він пройде спеціальний курс і тренування. Йому нададуть можливість пережити усі можливі відчуття. Він накопичить досвід, він буде вивчати і аналізувати класичні марення минулого. Він навчиться контролювати і спрямовувати свої мрії. Хоча я завжди кажу, що гарний мрійник тоді, коли він імпровізує. Мінстер Вейл раптом замовк. Після невеликої паузи він продовжив уже дещо спокійніше. перепрошую, я дещо захопився. Власне кажучи, я хотів пояснити вам, що у кожного професійного мрійника існує власний тип обертонів, який йому не вдалося б приховати. Для фахівця це немов підпис на мрії, як підпис художника на картині. І мені, містере Берн, відомі всі ці підписи. Ну а порнографія, яку ви принесли, вона взагалі не має жодних обертонів. Це створено звичайною людиною. Можливо, вона й не позбавлена якогось талану, але думати вона вміє не більше, ніж ви чи я». Дуже багато хто з людей вміють думати, містер Вейл заперечив Берн, починаючи червоніти, навіть якщо вони і не створюють мрій. Та годі вам, вел махнув рукою. Ну не сертесь на старого. Я застосував не те слово. Я сказав думати не у сенсі мислити, а в сенсі мріяти. Ми всі трішки вміємо мріяти, як усі трошки вміємо бігати. Але чи зможемо ми із вами пробігти милю за чотири хвилини? Ми з вами вміємо говорити, але чи робить це нас з вами укладачами тлумачних словників? Ну, ось вам приклад: коли я думаю про бівштекс, у моїй свідомості виникає просто слово. Хіба що про майне образ соковитого бівштекса на тарілці? Можливо, у вас образне сприйняття розвинене більше, і ви, ви встигнете побачити навіть підсмажену скоринку, і цибулю, і рум'яну картоплю. Можливо. Але справжній мрійник, він не тільки бачить бівштекс, він відчуває його нюхом, він відчуває його смак, він, він відчуває все, що із ним пов'язано. навіть... Пательню, на якій він смажився, навіть приємне відчуття у шлунку, і те, як він розрізає м'ясо, і ще сотні різноманітних дрібниць, причому все це відразу. Це гранично сенсове сприйняття. Гранично ані ви, ані я на таке нездатні. Зрозуміло, сказав Берн. Отже тут ми маємо справу не із витвором професійного мрійника. У всякому разі, це вже бодай щось. Він заховав циліндрику внутрішню кишеню піджака. Сподіваюся, ми можемо розраховувати на вашу всебічну допомогу, коли почнемо вживати заходів для припинення таких таємних виробництв. Звичайно, містере Берн, звичайно, з усією душею. Будемо сподіватися, сказав Берн тоном людини, яка усвідомлює свою владу. Звісно, не мені вирішувати, яких саме заходів буде вжито, але такі штукенції, він поплескав себе по кишені, де лежав циліндрик, мимоволі наштовхують на думку, що варто було б запровадити сувору цензуру на мрії. Берн підвівся на цих словах і додав: До побачення, містер Вейл. Так, до побачення, містер Берн. Я буду сподіватись на краще. Френсіс Беленджер забіг до кабінету Джеса Вейла, як завжди, у страшній ажітації. Його руде волосся стояло дибки, а обличчя лисніло від поту і хвилювання. Але він негайно завмер на місці. Вейл сидів, втупившись головою у складені на столі руки, так що було видно тільки його сиву потилицю. Беленджер судомно промовив Що з вами, шефе? Вейл підвів голову. Це ви, Френко? Що сталося, шефе? Ви захворіли? У моєму віці всі хворі, але я поки ще тримаюся на ногах. Хитаюся, але тримаюся. У мене щойно був уповноважений із міністерства. І що йому знадобилося? Погрожував цензурою. Приніс зразок того, що ходить по руках. Дешеві мрії для п'яних оргій. Ах ти ж, чорт! Із почуттям промовив Беленджер. Біда у тому, що побоювання за моральність це пречудовий привід для розгортання широкої кампанії. Вони будуть бити і повинних і поневинних. А правду кажучи, Френку, наша позиція доволі вразлива. Але як же так, шефе? Наша продукція абсолютно цотлива. «Пригоди, романтичні пристрасті і не більше. Вейл випнув нижню губу і наморщив чоло. Давайте хоча б тут наодинці не будемо прикидатися, Френку. Цнотлива. Все залежить тільки від точки зору. Звісно, те, що я зараз скажу, не для широкого загалу, але ми з вами, Френку, знаємо. У кожній мрії є свої фрейдистські асоціації, і від цього ніде не втечеш. Ну звісно, але це якщо їх спеціально вишукувати, скажімо, психіатр, психотерапевт і середня людина теж. Звичайний споживач не знає про те підґрунтя і, можливо, не зможе відрізнити фалічний символ від символу материнства. Навіть якщо йому на них прямо вказати. І все ж таки його підсвідомість знає, успіх багатьох мрій пояснюється саме цими підсвідомими асоціаціями. Ну, припустимо, і що ж має намір зробити уряд, а? буде оздоровлювати підсвідомість? В тому то й біда. Я не знаю, що вони робитимуть. У нас є тільки один козир, на який я здебільшого і покладаю усі надії. Публіка любить мрії і не захоче їх позбутися. Ну, гаразд. Залишимо це на потім. Для чого ви прийшли? Адже у вас, ймовірно, до мене якась справа. Беленджер кинув на стіл перед вейлом маленький, схожий на трубочку предмет. І заправив сорочку, яка вибилася глибше у штани. Вилл зняв блискучу пластмасову обгортку і вийняв циліндрик. На одному кінці звивався у химерну спіраль ніжно-блакитний напис Гімалайською стежкою. Поруч стояв фірмовий знак снів наяву. Продукція конкурента. Вилл вимовив ці слова так. Ніби кожне починалося із великої літери. Його вуста іронічно скривилися. Ця мрія іще не надходила в широкий продаж. Як ви її роздобули, Френку? Неважливо. Мені тільки потрібно, аби ви її ввібрали. Сьогодні усім чомусь потрібно, аби я вбирав мрії, зітхнув Вейл. Френку. Це хоча б не порнографія. О, ну в ній, зрозуміло ж, є улюблені вами фрейдистські символи, уїдливо сказав Беленджер. Гірські піки, наприклад. Я сподіваюся, для вас вони не є небезпечними. Я старий. Для мене вони вже багато років не є небезпечними. Але та мрія була настільки кепсько виконана. Що це було просто боляче. Гаразд. Давайте подивимося, що тут у нас. Вейл знову підсунув до себе апарат і надягнув розморожувач на скроні. Цього разу він просидів, відкинувшись у кріслі понад чверть години. За цей час Френсіс Беленджер встиг квапливо випалити дві цигарки. Коли Вейл нарешті зняв шолом і закліпав, звикаючи до денного світла, Беленджер запитав Ну, то що скажете, шефе? Вейл зморщив чоло. Не для мене. Надто багато повторень. За такої конкуренції компанія мрії може ще довго-довго жити спокійно. Ось тут ви помиляєтеся, шефе. Така продукція забезпечить нам наяву перемогу. Нам треба щось робити. Послухайте, Френку, ні, шефе, це ви послухайте. За цим майбутнє. За цим? Вейл із недовірливою посмішкою глянув на циліндрик. Тут же зроблено по-любительськи. Величезна кількість повторень. Обертони грубуваті і штамповані. Наприклад, сніг. Він має чіткий присмак лимонного щербету. Ну, хто скажіть тепер відчуває лимонний щербет, дивлячись на сніг, а? За старих часів інша річ. І ще років двадцять тому, тоді коли Лаймон Геррісон створив свої снігові симфонії для продажу на півдні, тоді це було чудовою знахідкою. Щербет. А ще льодяникові вершини гір і катання на санчатах зі скель, глазурованих шоколадом. Це дешево, Френку? В наші дні це не годиться. Справа у тому, шефе, що ви відстали від часу, заперечив Беленджер. Я повинен порозмовляти із вами відверто. Коли ви засновували підприємство і скупили основні патенти та почали виробництво мрій. Вони були предметом розкошу. Збуд був вузьким і індивідуалізованим. Ви могли дозволити собі випускати спеціалізовані мрії і продавати їх за надвисокою ціною. Знаю, відповів Вейл. І ми продовжуємо це робити. Але окрім того, ми відкрили прокат мрій для широкого споживача. Так, сер, так, але цього мало. О, звісно, наші мрії зроблені дуже тонко. Їх можна вбирати безліч разів, і навіть при десятому вбиранні ти виявлятимеш щось нове і знову будеш отримувати задоволення. Але скажіть, чи багато є справжніх знавців, а? І ще одне. Наша продукція вкрай індивідуалізована. Все іде від першої особи. Ось. Ну і що ж? А те, шефе, що сни наяву, яву відкривають мріє театри. Один уже відкрили у нашвілі на триста кабінок. Уявіть, клієнт заходить, сідає в крісло, надягає розморожувач і отримує свою мрію, таку ж саму, як і всі навколо нього. О, я чув про це, Френко. Нічого Нічоїсінького нового. Такі спроби уже не раз були. І всі завершувалися невдачею. Те ж саме буде і тепер. А хочете знати чому? Тому що мрії це особиста справа, особиста для кожного. Невже вам буде приємно, якщо ваш сусід дізнається, про що ви мрієте? Крім того, у цьому мрієтеатрі сеанси мають починатися за розкладом хіба ні? А отже, Кожен, хто мріє, буде змушений мріяти не тоді, коли захоче, а тоді, коли призначить дирекція театру. І нарешті, мрія, яка подобається одному, може не сподобатися іншому. Я вам гарантую, із трьохсот відвідувачів цих кабінок, як мінімум сто п'ятдесят залишаться незадоволеними, а у цьому разі вони більше туди не підуть. Беленджер повільно закотив рукави сорочки і розстебнув комірець. Шефе, сказав він, ви говорите ніби добре, але весь час не в ціль. Який сенс доводити, що вони зазнають невдачі, якщо в них уже є успіх? Я дізнався сьогодні, що наші любі конкуренти сни на планують відкрити у Сент-Луісі театр. На тисячу кабінок. Звикнути мріяти на людях неважко, особливо, якщо всі навколо роблять те ж саме і мріють про те ж саме. І публіка, до речі, легко звикне мріяти у зазначеному місті, в зазначену годину, і зробить це тому, що це буде дешево і зручно. Чорт забирай, шефе, зрозумійте, мрії! Це теж форма спілкування. Уявіть, закохана парочка йде до такого мрія театру і починає вбирати якусь романтичну вульгарщину зі стереотипними обертонами і давно відомими всім асоціаціями. І все ж таки, вони вийдуть із кабінок, крокуючи по зірках, адже, адже вони мріяли однаково. Вони відчули, Однакові солодкуваті сантименти, вони вони налаштовані на один лад, шефе. І, звісно ж, вони знову підуть у цей мрія театр і приведуть своїх друзів. Ну, а якщо мрія їм не сподобається, в тому то й суть, шеф, в тому то й суть. Вона не може їм не сподобатися. Коли ви готуєте витончені мрії гіларі із відзеркаленням відзеркалень відзеркалень із хитромудрими поворотами на третьому рівні обертонів, з тонким переходом значень і всіма іншими прийомами, якими ми так пишаємось, то звісно, така річ виявляється розрахованою на любителя. Витончені мрії, так би мовити, для витонченого смаку. А от сни на яву. Випускають простеньку продукцію у третій особі, тому вона годиться як для чоловіків, так і для жінок? Ну, щось на кшталт тієї, яку ви щойно вібрали. Простенькі, повторювані, вульгарні, вони розраховані на найпримітивніше сприйняття. О, можливо, палких шанувальників у них і не буде, але й відразу вони ні у кого не викличуть. М? То що скажете? Вейл довго мовчав. Белленджер не відводив від нього допитливого погляду. Тоді Джес промовив «Френко, я починав із якісної продукції і міняти нічого не буду. О, можливо, ви маєте рацію. Можливо, замріє театрами майбутнє. В такому разі ми теж їх відкриємо, але ми. Будемо показувати тільки гарні речі. Можливо, сни наяву недооцінюють широку публіку. Не будемо поспішати і впадати у паніку. Я завжди виходив із теорії, що якісна продукція обов'язково знайде збут. І знаєте, як це не дивно, хлопчику мій, іноді цей збут буває доволі широким. Шефе, але вартість. Почав Беленджер, але негайно замовк, оскільки пролунало дзищання внутрішнього телефону. У чому справа, Рут? запитав Вейл. Містер Гілларі, сер, пролунав голос секретарки. Він хоче негайно побачитися із вами, і він каже, що справа невідкладна. Гілларі? У голосі Вейла почулося перелякане здивування. Зачекайте п'ять хвилин, Рут, а тоді прийшліть його сюди. Вил повернувся до Беленджера. Цей день, Френку, я ж ніяк не можу назвати вдалим. Місце мрійника вдома біля його думальниці, а Гілларі наш найкращий мрійник, і отже, йому більше, ніж будь-кому іншому треба бути вдома. Як ви гадаєте, що сталося? Беленджер, який все ще мордувався похмурими думками про сни наяву, в відповідь буркнув Ну, покличте його і все дізнаєтеся. Дещо згодом? Скажіть но, ну, яка його остання мрія? Я не ознайомився із тією, яка вийшла минулого тижня. Нарешті Беленджер отямився і зрозумів, про що йде мова. Він скривився, а посередньо. А чому? Занадторвана. Нескладна. Я нічого не маю проти різких переходів, які додають гостроти, але ж має бути бодай якийсь зв'язок, нехай і на глибинному рівні, що взагалі нікуди не годиться. О, ні, у Гіллері таких не буває. Але потрібен був значний монтаж. Нам довелося досить багато викинути і вставити декілька старих шматків, із тих, які він інколи нам надсилає. Ну, з роз'єднаних образів. Вийшла, звісно ж, не першокласна мрія, але цілком достойна. Ви йому про це казали, Франко? Та що я, псих, шефе, що я, по вашому, здатен дорікнути мрійнику якістю? Але далі розмова не продовжилась. Тому що двері прочинилися і гарненька секретарка Вейла із посмішкою впустила в кабінет Шермана Гіларі. Йому був 31 рік. Навіть найбільш неспостережлива людина відразу ж впізнала б у ньому мрійника. Він не носив окулярів, але погляд у нього був розгубленим, як у дуже короткозорих людей, коли вони знімають окуляри, або у тих, хто не звик вдивлятися у навколишній світ. Був він середнього зросту, але дуже худий, тому видавався вищим. Його чорне волосся давно було слід підстригти. Підборіддя здавалося надто вузьким, а шкіра аж надто блідою. Він був чимось дуже засмучений. О, вітаю, містер Вейл! — невиразно пробурмотів Гіларі і ніяково кивнув у бік Беленджера. Шарман, у хлопчику мій. Привітно заговорив Вейл, Ви маєте чудовий вигляд, що сталося? Мрія ніяк не вдається. І що вас це хвилює? Ну, сідайте, сідайте. Мрійник підкорився. Він сів на краєчок стільця, міцно стиснувши руками коліна, немов збирався схопитися за першим же наказом. Він продовжив. Я прийшов повідомити вам, містер Вейл. Що я іду? Ідете? Я не хочу більше мріяти, містер Вейл. Після цих слів і так доволі немолоде обличчя Вейла стало по справжньому старечим. Вперше за цей день. І чому ж, Шермане? Губи мрійника сіпнулися. Він заговорив. Заговорив квапливо і швидко. Ну, тому що? Тому що, тому що я не живу, містер Бейл. Усе проходить повз мене. Спершу було не так. Це було майже розвагою. Я мріяв вечорами або у вільні дні. Мріяв, коли мені хотілося, у вільний час. Але коли не хотілося, я не мріяв. Але тепер, містер Бейл, тепер я вже старий професіонал. Ви мені сказали, що я один із найкращих у цій справі і тому... Мрії від мене чекають нових відтінків, чекають нових варіантів, нових варіантів колишніх знахідок, на кшталт фантазій, які пурхають або ж подвійних фантазій. І краще за вас справді немає нікого, шармане, сказав Вейл. Ваша мініатюрка, там, де ви диригуєте оркестром, вона продовжує розходитися уже десятий рік. Ну, от і добре, містер Вейл. Я, значить, приніс вам користь, а тепер до мене дійшло, що я. я не можу вийти з дому. Я не можу бачити дружини. Моя донька мене навіть не впізнає. Минулого тижня ми пішли в гості. Сара мене змусила. І знаєте, я цього зовсім не пам'ятаю. Сара каже, що я цілий вечір сидів на кушетці, дивився перед собою і щось бурмотів під носа. Вона каже. Що всі на мене дивилися. Вона плакала всю ніч. Я втомився від цього, містер Вейл. Я хочу бути нормальною людиною і жити у реальному світі. Я Я обіцяв Сарі, що я піду і і я піду. Прощайте, містер Вейл. Гіларі підвівся і незграбним руком простягнув руку Вейлу. Вейл м'яко її відвів. Якщо ви хочете йти, шермане, ви, звичайно ж підете. Втім, зробіть послугу старому. Вислухайте мене. Я не передумаю, із викликом вперто промовив Гіларі. Я й не збираюся вас вмовляти. Я тільки хочу дещо вам пояснити. Я старий і займався цією справою, коли ви іще не народилися, і тому. Природньо люблю поміркувати про неї. Отож, зробіть мені таку послугу, Шермане. Я вас прошу. Гіллерій сів. Прикусивши нижню губу, він понуро роздивлявся власні нігті. Вейл промовив. А ви знаєте, що таке мрійник, Шермане? Ви знаєте, чим він є для звичайних людей? М? Ви знаєте, як бути таким, як я, як Френк, як ваша дружина Сара, як нам жити із неповноцінною свідомістю, яка не здатна уявляти і створювати мрії? У звичайних людей, на кшталт мене, часом виникає потреба втікати від цього нашого сірого і буденного життя. Але ми не вміємо цього робити. Нам потрібна допомога. За старих часів для цього слугували книги, вистави, радіо, кіно, телебачення. Вони давали нам ілюзії, але важливо було навіть не те. Важливим було те, що на короткий термін стимулювалася наша, наша власна, можливо, і убога уява. Ми починали мріяти про казкових принців і прекрасних принцес. Ми ставали вродливими, дотепними, сильними, талановитими, такими, якими ми насправді не були. Але тоді перехід мрії від мрійника до того, хто вбирає, не був досконалим. Мрію доводилося в той чи інший спосіб втілювати словами. А знаєте, в ряди годи таке трапляється, що. Найкращий у світі мрійник часом взагалі буває нездатний висловити своєї мрії словами. Найкращі письменники в ряди годи були здатні передати тільки частину власної мрії. І найкращі музиканти не були спроможними видобути те, що лунає у їх голові. Ви розумієте? А тепер. Коли мрії навчилися записувати, коли кожна людина отримала можливість мріяти вашу мрію, то ви, шермане, і жменька схожих на вас людей, ви творите мрії безпосередньо. Мрія із вашого мозку одразу ж переходить у наш невтрачаючі сили. Коли ви мрієте, ви мрієте за сотні мільйонів людей. Ви створюєте водночас сотні мільйонів мрій, і це це чудово, хлопчику мій. Завдяки вам, ці люди отримують можливість спробувати те, що самим їм відчути не дано. Я свою справу зробив. З мене досить, бурмотів Гіларі. Він стрімко підвівся зі стільця. Я із цим вирішив покінчити. Мені все одно, що ви там кажете, а якщо ви маєте намір подати на мене до суду за порушення контракту, то подавайте мені вже все одно. Вейл теж підвівся. Чи маю я намір подати на вас до суду, Рут? сказав він, піднявши слухавку телефона. Принесіть, будь ласка, наш примірник контракту із містером Гілері. Вейл мовчки чекав. Чекали і Гіларі, і Беленджер. Вейл трішки всміхався і барабанив по столу своїми старечими пергаментними пальцями. Секретарка принесла контракт. Вейл взяв його першу сторінку, показав Гіларі і промовив Шермане, хлопчику мій. Якщо ви не хочете залишатися у мене, то ви не повинні у мене залишатися. І потім, перша ніж приголомшений Беленджер встиг хоча б підняти руку, аби спинити його, вейл розірвав контракт навпіл, тоді ще раз навпіл і кинув клаптики у сміттєпоглинач. Ну, ось і все. Якусь мить панувала мовчанка, а тоді Шерман Гіллері кинувся до Вейла і схопив його за руку. Дякую, дякую вам, містер Вейл. Він аж захлинався словами. «Ви, ви завжди були дуже добрим до мене, і я вам відверто дуже вдячний. Мені мені дуже сумно, що так вийшло. Гаразд, гаразд, хлопчику мій. Усе добре. Іди, іди. Мало не плачучи і продовжуючи бурмотіти слова подяки, Шерман Гіларі вийшов із кабінету. Заради усіх святих, шефе, чому? Чому ви його відпустили? у розпачі закричав Беленджер, коли двері зачинилися. Хіба ви нічого не зрозуміли? Та він же просто звідси піде у сни наяву. Вони його зманили, це ж зрозуміло. Вейл підняв долоню, спиняючи його слово потік. Ви помиляєтеся, Френку. Глибоко помиляєтеся. Я його знаю і він не здатен так вчинити. А крім того, додав він доволі сухо. Крім того, моя Рут, чудова секретарка, і знає. Що потрібно мені принести, коли я прошу контракт Мрійника? Я порвав копію. А справжній, як і раніше лежить у нашому сейфі. Так, чудовий у мене сьогодні видався день. Я від самого ранку когось переконую. Спершу татуся, аби він дав мені змогу розвинути новий талант, тоді. Повноваженого міністерства, аби вони не запроваджували цензуру, далі вас, аби вони втягли нас у згубну справу і нарешті мого найкращого мрійника, аби завадити йому піти. Хм, можливо, татуся я й вмовив у повноваженого і вас не певен. Можливо, так, а можливо, ні. Але ось із Шерманом Гіларі. Все мені зрозуміло, він повернеться. Звідки ви знаєте? Вилл посміхнувся Беленджеру, і його щоки вкрилися сіткою веселих зморщок. Френко, хлопчику мій, ви вмієте монтувати мрії, і вам вже здається, ніби ви знаєте усі інструменти нашої професії. Але дозвольте, я вам. Дещо скажу? Найважливішим інструментом у нашій мрієвій промисловості є, власне, сам мрійник. Саме його і треба розуміти насамперед. І я його розумію. Слухайте, коли я був хлопчиськом у ті часи не було мрій. Я був знайомий з одним телесценаристом. Він часто мені скаржився, що всі люди під час першого знайомства із ним неодмінно запитують, «І як вам тільки все це до голови приходить. Вони щиро цього не розуміли, адже ніхто із них не мав змоги придумати щось таке. І що ж він міг їм відповісти? А зі мною він розмовляв і пояснював, як я їм скажу, казав він. Як поясню, що я не знаю? Коли я лягаю спати, я не можу заснути, тому що у мене в голові товчуться ідеї. Коли я голюся, я неодмінно поріжуся. Коли розмовляю, я забуваю, про що говорив, коли я сиджу за кермом автівки, я щохвилини ризикую життям. І все це тому. Що у мене, у мозку, безперервно формуються нові ідеї, нові ситуації і діалоги. Я не можу сказати тобі, звідки воно у мене береться. Можливо, навпаки, можливо, казав він мені, можливо, ти поділишся зі мною, яким чином тобі вдається цього уникати. І тоді я міг би бодай трішки перепочити від цих думок. Він тихенько захихотів. Ну, тепер розумієте, Френко, у чому справа. Ви можете піти звідси у будь-який час, і навіть я можу. Це наша робота, але це не наше життя. Але для Шермана Гіларі все інакше. Куди б він не пішов? Чим би він не почав займатись, він все одно буде мріяти. Поки живе, він не може не мріяти. Поки він думає, він не може не мріяти. Ми не можемо втримати його насильно. Наш контракт це не грати. Його стримує власний мозок Френку. І тому він повернеться. Нічого іншого йому не лишається. Беленджер похитав головою і знизав плечима. Якщо все так, як ви кажете, то мені його шкода, шефе. І мені їх всіх шкода. Вилл сумно похитав головою. За довгі роки свого життя я зрозумів тільки одне їхня доля робити щасливими людей, інших людей, але не себе. Айзек Азімов. Мріяти, справа особиста. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, подобайте відео, і розповсюдьте його в соціальних мережах української. Має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку MonoBank BaйmeaCoфі чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами. Почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі.